Президент Порошенко нарешті, нарешті, після моєї серйозної розмови з ним, два дні тому підписав мій закон і нашої команди про підвищення вивізного мета на металолом mm. до 42 євро. Цей закон дасть додатково до бюджету півтора мільярди доларів і робочі місця для наших металургів. От що треба робити, які закони приймати. не розпродувати країну, землю, ресурси, ліс, металолом, зерно. А робити все, щоб робочі місця були в Україні, щоб валютна виручка приходила в Україну, щоб була стабільна гривня, стабільні ціни, тому що від нестабільності цінних гривні в першу чергу страждають пенсіонери, люди з низькими доходами, багатодітні сім'ї. А я хочу, щоб наші люди достойно заробляли і щоб їхні зарплати і пенсії не обисінювались. І тому ми добиваємося прийняття законів. Президент Порошенко не хотів підписувати цей закон. Я з ним говорив особисто. А чому і... а як пояснювати? Тому Просто що така ситуація дуже часто складається, коли от, навіть парламент проголосував, підписав голова Верховної Ради, а у президента чи інший проект закону У даному випадку. Мотивував тим, що мовляв тисне єврокомісія. Що от ми взяли зобов'язання по єврокомісії про вільний ринок і таке інше. Угу. Усі зобов'язання, які позбавляють українців роботи і зарплати, мають бути розірвані, денонсовані. Не можуть бути угоди, в результаті яких наші люди втрачають роботу в Україні. Не можуть бути угоди, щоб Україна вивозила сировину, а отримала взамін меблі і продукцію в 100 разів дорожчу. І щоб з нашого зерна пекли булочки і завозили нам три Треба тут ставити виробництво в Україні, створювати робочі місця для українців. Це моя політика. І я президенту Порошенку сказав: якщо ви заветуєте і не підпишете цей закон. 15 липня день працівників металургійної промисловості, Підіть їм, розкажіть, чому 300 тисяч людей повинні залишитися без роботи, а їхні сім'ї без куска хліба, тому що ви виконуєте угоди, які позбавляють їх роботи, тому що ви за рахунок нашого металолому даєте робочі місця польським, турецьким і іншим конкурентам. Будь-яка країна захищає свої робочі місця, свій ринок, і ми повинні робити те саме. У нас величезний ринок, величезні можливості. І тоді будуть гроші на соціальні виплати і на все інше. Це я навів один приклад, як ми боремо з другим – наш мораторій про заборону вивезення лісу кругляку. Всі знають, що це виборов Ляшко і команди, тому що вирубали ліс від Карпат до Сумщини. І потім завозять три меблі. Ні, сюди ставте обладнання, робочі місця для українців, зарплати для українців, і з нашої деревини, будь ласка, робіть меблі і вивозьте туди, але переробляйте тут все в нас. Ну ісходять собственних інтересів і наші партнери, в тому числі та ж єврокомісія, такі требування к Україні видвігають: зняти мораторій на запрет, вивозили сокруляка і проче ісходять своїх інтересів, не хочеться говорити там шкурних ще, що це понятно, своя рубаха. Ближе і дороже європейські чиновники і європейські лідери захищають своїх виборців і їхні робочі місця. А я захищаю українців і робочі місця для українців в Україні. Я не хочу і зроблю все, щоб наші люди повернулися із за кордонів додому і заробляли тут. Я не хочу щоб вони їздили, збирали полуницю у Польщі. У нас роботи достатньо в Україні. Треба нормальну зарплату дати, тому ми боремося за підвищення зарплат. Тому що підвищення зарплат, це і подолання корупції, це подолання бідності, це розвиток економіки, це малої середнього бізнесу. От що таке підвищення зарплат. Але підвищення зарплат не просто фантики друкувати, а і з реальної економіки за рахунок продажу продукції, за рахунок нових робочих місць, за рахунок зниження енергозатратності, зниження собівартості і збільшення продуктивності праці, більше товару продавати і створювати всі умови, щоб цей товар вироблявся в Україні. От мета мого закону купує українське Плати українцям, щоб мільярди платників податків працювали на українську економіку. Мій бойовий заступник з економіки. Майбутній прем'єр-міністр Віктор Галасюк минулого тижня. Був у Львові на заводі Електрон потужності цього заводу 800 трамваїв можуть робити на рік, а роблять 8 чи 10. Чому тому, що Київ закупив на 2 мільярди гривень польські трамваї? От де робочі місця українців, собака корова язиком злизала, і в Польщу пішли 2 мільярди гривень замовлень. На моторсічі, де я був не один раз, 20 тисяч людей працює. Найкращий український вертоліт встановлює світові рекорди. А Верховна Рада ратифікує угоду, купує французькі вертольоти. А куди свої діти? 20 тисяч працівників моторсічі, суміжні підприємства, де їм. Одної підприємств, предприятій, роботуючих на експорт в серйозних масштабах в нашій країні. так тільки при цьому не мають жодної копійки державних замовлень. Перше в цьому році 400 мільйонів гривень за моєю ініціативою було виділено на придбання пожежних вертольотів. МЧС оголосив тендер. Я дуже надіюсь, що цей тендер буде проведений, і всі гроші підуть на працевлаштування і на зарплати для українців і на виготовлення вітчизняної продукції. Закінчу важливу думку Будь ласка. щодо візиту Галасюка у Лю. Так. так, от коли менше купуватимуть польські трамваї, а купуватимуть львівські трамваї, українські вертольоти, харківські трактори, херсонські комбайни, яких теж немає. от тоді Україна буде достойна і багата, і тоді ніде не будемо побиратися. Оце моя політика. І ми добиваємося в парламенті прийняття тих законів, які дадуть можливість провести цю політику. Дуже конкретне запитання ставить вам Ірина з Маріуполя. Ви говорили, що у вас є план, як не дати заводу Азовма. Аж впасть в кризис, ли ви його реалізовувати. От отримав дуже конкретно. Тому одразу ставлю вам це запитання. за да, Іро, дякую за запитання. Я. Два тижні тому був в Маріуполі на Іллічач на сподівай, що і до Азовсталі доїду що до Азовмашу. Азовмаш це підприємство військово-промислового комплексу, і замість того, щоб купувати імпортну е е зброю, треба відновлювати свій військово-промисловий комплекс, в тому числі Азовмаш, і не тільки в Маріуполі, і в Краматорську, і у багатьох інших містах на Донбасі. І на сході країни зосереджені підприємства військово-промислового комплексу, які повинні отримати військові замовлення. Оті 153 мільярди гривень на оборону повинні піти на створення відновлення ВПК, у тому числі азовмашу, і на створення робочих місць відновлення військово-промислового комплексу. Замість того, щоб закуповувати імпортну закуповуємо імпортну сталь, не буду казати, звідки військова таємниця. Купують військову техніку імпортну. Для чого? Коли в нас наукова школа, коли в нас військово-оборонний комплекс, для чого ходить по всьому світу побиратися за зброї? Коли ми можемо найкращу свою зробити. І треба ракети починати робити. Ракети, які розпродали, починаючи з 94-го року. Знову робити? Давайте так, на. відновлювати знову ракети, робити, робити ракети. Угу. Це ВПК, це наука, це нові технології. Це оборонка, робочі місця для наших найкваліфікованіших фахівців. Вернути всіх назад з Америки, із Китаю із інших країн. Робити ракети. Моторсіч робить двигуни на винищувачі. П'ять країн у світі роблять винищувачі: Італія, Росія, Сполучені Штати, Китай і Україна двигун. Чому ми двигун робимо, а винищувача не робимо? Тому що рада нацбезпеки досі не затвердили програму українського винищувача. А я вимагаю від них, щоб вони затвердили цю програму. Ми за три роки матимемо найсучасніший український власний винищувач, те саме суднобудівна галузь. Президент Порошенко їде у Херсон-Миколаїв. Хвалиться, що його за його ініціативою. Закон, який допоможе суднобудівній галузі, почитайте, хто автор закону? Я автор закону і депутати від радикальної партії. Ми добили, щоб цей закон був прийнятий, тому що я хочу, щоб Україна повернулася, відновила славу міста корабелів Херсона Миколаєва і повернулася у трійку країн. Південна Корея, Японія, Сполучені Штати, Китай, які роблять судна. Ми одна із всіх масштабних країн, які можуть це уві, робити. У ви і судостроїтельної, і, і аерокосмічнеї отрасли в серйозному в Страні в серйозному падку, коли не буде змінена політика, угу. те, що пропоную я, це радикальна зміна економічної політики, це відновлення високотехнологічних галузей, це повернення сотень тисяч українців назад на робочі місця із з достойною, достойною, достойною зарплатою, яка дасть можливість радісно повертатися в сім'ю, uh -huh. щоб жінка раду зустрічала чоловіка, обнімала, цілувала і годувати дітей, щоб не 3 тисячі гривень зарплати приносив, а мінімум 30 тисяч гривень, якщо висококваліфікований спеціаліст.